У Брюсселі добігає кінця перший закордонний візит президента України Володимира Зеленського. У перший день на українського гаранта чекали теплі обійми президента Єврокомісії, серйозна розмова із генсеком НАТО та змістовна зустріч із президентом Польщі. А вже сьогодні у Зеленського була запланована зустріч із президентом Європейської ради Дональдом Туском. Отож, про що спілкувався і жартував глава української держави із європейськими друзями та лідерами НАТО, про що вдалося домовитися та яких результатів чекати від брюссельського візиту, аналізували мої колеги. Перший день брюссельського візиту Володимира Зеленського видався досить насиченим. По прильоті український гарант зустрівся із президентом Європейської комісії Жаном-Клодом Юнкером. Вони не просто потисли один до одному руки, а обіймалися та жартували як давні друзі, що викликало хвилю жвавих обговорень у ЗМІ. Ні, в мене є інший друг. Я краще. Новий друг краще старого. А якщо серйозно, то сторони домовилися про проведення 21-го саміту Україна-ЄС, що стартує вже 8 липня у Києві. Далі президент вирушив до штаб-квартири НАТО, де зустрівся із генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. Тут обійшлося вже без обіймів, жартували мало та розмова була досить конструктивною. Зеленський при цьому здивував своєю англійською. Президент наголосив на незмінності євроатлантичного курсу України та бажанні стати повноправним членом НАТО, що залишається пріоритетом зовнішньої політики країни. Зазначив, що Україна готова в цьому зв'язку дотримуватися взятих на себе зобов'язань та продовжувати розпочаті реформи, мета яких – покращити рівень життя українців, викорінити корупцію і модернізувати державу. Ми маємо перш за все зосередитися на впровадженні внутрішніх реформ, які наблизять нашу країну до стандартів НАТО. Належне виконання закону з національної безпеки – одне з моїх найперших завдань. Україна – дуже цінний партнер. Ви робите значний внесок в нашу місію в Афганістані і Косово, незважаючи на те, що у вас проблеми вдома. Ми багато навчань проводимо разом, і це показує сильну позицію України в питаннях національної безпеки. Питанням номер один уже звично стала війна на Донбасі. Зеленський поінформував про перезавантаження мінських домовленостей і готовність домовлятися із Росією, посилюючи при цьому власну обороноздатність. Перша зустріч у мінському форматі, там будуть певні пропозиції з приводу повернення до Мінська, це перші кроки, припинення, по-перше, припинення вогню. Ми хочемо все закінчити. Припинення вогню, обмін полонених і дуже багато пунктів. Ми також обговорили питання на сході України, спроби Росії видати російські паспорти українським громадянам. Це останній приклад спроби Росії дестабілізувати Східну Україну. І це крок у невірному напрямку. Президента ж Польщі Анджея Дуду, з яким президент також зустрівся у Брюсселі, Зеленський запевнив, що проблеми польсько-українських відносин через болюче історичне минуле залишаться у минулому. Я налаштований на сприйняття процесу примирення і недопущення домінування тематики складних періодів історії українсько-польських взаємин на порядку денному стратегічного партнерства між Україною та Республіка Польща. У розмові із єврокомісаром з питань євро та соціального діалогу Валдісом Домбровкісом Зеленський розповів, що чутки про дефолт у державі не мають підґрунтя. Утім, на другий транш від ЄС у розмірі 500 мільйонів євро Україна зможе отримати, як тільки виконає усі домовленості. У цілому ж політичні експерти вважають візит українського гаранта до Брюсселю досить вдалим та називають такими собі оглядинами Зеленського для європейських лідерів, які покладають на нього надії у вирішення питання війни на Донбасі. Європа дійсно заінтересована в реалізації вторых мінських соглашений і в пошуках якогось компромісу з Російською Федерацією, тому що вона теж потерпає від санкційної війни з Росією, від дипломатичної війни в меншій степені. Но все же. Поэтому Европе было бы выгодно сделать некую перезагрузку. На завершення візиту українського гаранта чекала зустріч із високим представником ЄС з питань зовнішньої політики і безпеки Федерікою Могеріні і президентом Євроради Дональдом Туском. На них йшлося про реформи і санкції проти російських чиновників, причетних до видачі російських паспортів українцям Донбасу. Світлана Демчук, Олександр Козуб. Новини «Правда тут».